Друзі, вітаю на своєму каналі. У нас буде сьогодні час для подорожей дуже цікавий. Time to travel, це ж перекладається як час для подорожей. І у нас буде подорож у світ підключення екофлошки, чи блюєті, чи інших яких станцій до вашого будинку, до вашої квартири. Як це автоматично зробити, щоб не ходити, не класити там все. Ми знаємо, що хтось знає, хто не знає, що це можна зробити за допомогою АВР. Така штучка, яка автоматично перемикає вашу міську мережу на екофло і потім навпаки. Так ось, є ще один варіант, якщо замість цього АВР використовувати реверсивний контактор. Ця схема буде дешевше в плані побудування. І я зараз вам покажу два варіанти, які я знайшов. Вони ідентичні по схемі підключення, але комплектуючі різні на базі Thomson і на базі фірми GEA. Ну що, друзі, погнали? А ви не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент і донатимо на ЗСУ. Погнали в цю цікаву подорож. І так, друзі, перша схема. Ось так схематично вона виглядає. Так, ось у нас ця штука, яка називається реверсивний контактор. Ну, це просто вмикаємо і вимикаємо цю нашу штучку, релюшку. Далі, ну, у нас тут буде лампочка, коли ми будемо вмикати. Це у нас буде мережа ніби від EcoFlow, а це у нас буде вмикатися в міську мережу. Подивимося, як воно клацає, як шумно, не шумно, буде блимати лампочка чи ні. І хочу ще заміряти, яка ж, скажімо так, яке споживання від цього реле контактора, точніше, я підключу його до розетки розумної і подивимося, скільки воно споживає. Я це теж включу в відео. Це перше у нас буде, підключаємо ми до розумної розетки. Лампочку я трошки відкрутив, щоб вона не горіла. І подивимося, скільки воно споживає. Це наше реле. Контактор. Вибачте. Так, все, я вже включив тут. Так, далі вмикаємо. Ну, бачите, як воно класно. А зараз будемо дивитися показники з цієї розумної розетки. Друзі, ви побачили, як воно працює, скільки споживає. Зараз ми будемо включати вже це як ніби в EcoFlow, а це у нас буде у міську мережу. Так, друзі, я вімкнув і ніби EcoFlow, і міську мережу. І зараз у нас працює ніби від EcoFlow. І далі ми включаємо живлення з міської мережі. Бачите, майже не блимнуло. Потім вимикаємо міську мережу. Трошки воно, бачите, блимає. Так, коли включаєш міську мережу, майже нема нічого, ніякого блиму. Да? А коли вимикаєш, то трошки є блим. Так що ось так, це перша у нас схема. Зараз ми збираємо схему на базі Thomson. І так, ось наша друга схема. Це на базі Thomson продукції. Тут єдине, що 63 ампера, а GEA був 25 ампер. Так, ну що, зараз включаємо, дивимося, скільки це потребляє у нас енергія. Ця штука, контактор наш. Так, друзі, я вже підключив до розумної розетки. Зараз вмикаю. Лампочка горить, але нам не треба, щоб вона горіла. Дубль 2. О, так воно клацає. Так, давайте. Опс. Включив і зараз подивимося на показники. Потім зараз я вимикаю. І ось дивимося.
Так, а зараз продовжуємо експеримент з тим, як у нас блимає лампочка, як у нас швидко перемикає контактор, наші контакти. Так, зараз ніби у нас живиться від EcoFlow. Зараз вмикаємо мережу 220, не блимнула. Коли ми вимикаємо, блимає, не блимає, блимає. Ну, тобто не дуже, і, скажімо так, сильно і блимає. Тобто, ну, на мій погляд, і ця схема, і та схема однаково, але отут я побачив, що все ж таки вона більше споживає енергії, бо тут 31 мА, а на Гея виходить 21. Ну і там і сама по Гея менше по розмірам, ніж ця. Чомусь мені Томзен, ну, моя особиста думка, що чомусь мені Гея більше, якби, сподобалась, ніж Томзен. Ну, якось так. От давайте подивимося, не цим я буду класити, а розеточкою, наприклад. А, да, стоп, не так, неправильно, дядя Федор. Я вимкнув, і тут я розетку вимикаю. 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 От, коли, виходить, вимикається, то блимає. Тобто, коли 220 подається з мережі міської, то все. От, ось такий експеримент. Підключення ось таке. Єдине, що тут на схемі не показан ось цей перемикач. Він, виходить, ось тут іде одразу у нас попереду. Ось так, навантаження. Це наша лампочка. Далі треба уважно дивитися, де у вас фаза D0. Якщо ви пам'ятаєте, зліва у нас D0. Ліворуч 0, праворуч фаза. Все у нас тут так і є. Тобто коричневий у нас це фаза, синій це 0. Так же само і тут у нас. Це, на мій погляд, треба зробити так, щоб у вас випадково, якщо буде якась дуга, щоб у вас там нічого не коротнуло. На цьому, друзі, закінчується відео. Не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. Усім до побачення.